Ще і про НАТО, і про військову допомогу нашій державі поговоримо з Іваном Ступаком, експертом Українського інституту майбутнього. Пане Іване, я вас вітаю. Слава Україні! Вітаю, студія. Добрий день. От біля берегів Швеції стартувало навчання НАТО. Щойно ми дивилися матеріал нашої колеги. Як ви вважаєте, туди запросили і Фінляндію, і Швецію. Як ви вважаєте, це тест для цих країн перед тим, як їх зарахувати? Ви знаєте, ці країни вже давно по факту, вони вже там підходять по всіх параметрах до там тих стандартів, які НАТО там утворило там ще десятки років тому. І цей вступ це буквально тільки формальність, нічого буквально суб'єктивно не зміниться. Тобто це розчерк паперу, на папері підписали під фотокамери і все. А так все гармонійно, синхронізовано, вони працюють всі військові цих країн з країнами НАТО між собою взаємодіють, тому це тільки формальність. І це навчання, оці, що ми бачимо, це великий сигнал для того маленького ПУ, який сидить в сусідній країні, і завдяки якому НАТО знову отримало друге дихання, оскільки воно вже останній час, його значимість дуже сильно падала, оскільки європейські політики розуміли, що ну, яка війна, 21 століття, яка війна може бути? Скорочували озброєння, однак отакий напад на Україну показав європейцям, що не варто розслаблятися взагалі. А якщо це формальність, то коли вона може відбутися, на вашу думку? Ну дивіться, формальність формальністю, а там є позиція НАТО, ой, позиція, перепрошую, Туреччини. Туреччина дуже сильно має свої якісь інтереси, ну, певні інтереси, і вона неодноразово наголошувала на цих інтересах, там, про курську робочу партію, про розблокування ВПК, тобто це торги. Кожна країна намагається отримати максимальний зиск від ситуації, яка створилася зараз. Ну, ви от зазначили, що це такий сигнал для маленького ПУ. Як він відреагує? Ой, ну дивіться, ну він не очікував такого, я впевнений, що він не очікував. Я бачив після перших заяв цих країн, що вони планують вступити до НАТО, одразу ж почалися з'являтися в інтернеті відео і фото, як вантажівки з технікою, там тягачі з ракетами з Російської Федерації підтягуються до кордонів, спільних кордонів з Фінляндією. Тобто він взагалі не очікував. І він отримає замість там, умовно, 2000 кілометрів спільного кордону з НАТО, майже 3000 кілометрів з НАТО. Тобто, ну, ситуація катастрофічна. Він сам себе переграв і сам собі вистрілив в ногу вже в 10-й раз. Ну, а в нас все-таки залишається перспективи вступити НАТО? Тому що, якщо пам'ятаєте, 2 тижні тому в Держдепі сказали, що все-таки у України є такі шанси. Ну, дивіться, шанси завжди є. Зараз Україна, от тим, що відбувається, ця війна, вона навпаки, вона ще більше прискорює можливість вступу України до НАТО, оскільки у нас одночасно з'являється велика кількість натівського озброєння. Наші військові інтенсивно проходять навчання на цьому озброєнні, вони освоюють його. Хоч вона на англійській мові, там софт на англійській, вони освоюють його. Вони користуються всіми технологіями натовськими, ну, наскільки це можливо, що нам дають. Тобто, певними стандартами. Тобто, ми їх вже проходимо. І коли закінчиться війна, коли вони проведуть там певний аудит, запитають нас, ну, Україна, що у вас є там, дорожня карта, ми зразу покажемо, що у нас є. У нас там декілька сотень пунктів буде виконано 100%. Хочу інше питання з вами обговорити. 8 червня до Туреччини летить Лавров для того, щоб обговорити розблокування українських портів і відправлення українського зерна через заблоковане Чорне море. Чому знову наші питання вирішують без нас? Чому, от, власне, це робить Росія? Пояснюю, дивіться, це шантаж. Це геополітичний шантаж з боку Російської Федерації. Росія показує, що вона впливає на ситуацію, що з її доброї волі вона може розблокувати, ну, дозволити українцям розблокувати порти. І потім російська пропаганда розіграє таку карту, що завдяки Російській Федерації не допущено голод на світового масштабу, перепрошую. Це по-перше. А по-друге, я бачу, це дійсно такий хитрий план, коли росіяни акцентують, так, Україна, ви там розміновуєте всі порти, всю акваторію, а ми пропускаємо ці вантажі з зерном. В той же час росіяни дивляться, де було замінування, вони бачать, як кораблі проходять по цих безпечних шляхах. І дивіться, вони можуть використати ці шляхи для того, щоб провести десантну операцію з моря. Тобто не забуваємо про це дуже важлива історія.
Тобто таким чином можуть перекинути війська і в бік Придністров'я? Звичайно. Тобто вони побачать, що так, так, оця ділянка розмінована. Вони побачать, як кораблі виходять з акваторії там українського Чорного моря, з українських портів. Вони бачать, що там не, що там немає мін, і вони в будь-який момент можуть підігнати свої там десантні кораблі, які зараз там неподалік знаходяться, і спробувати зробити десантну операцію. От ми зараз бачимо, що Росія провокує продовольчий терор. Що наступне? Це енергетичний терор Європи? Так точно, дивіться, енергетичний терор наступить десь у вересні місяці, тобто наприкінці вересня, коли почнуться перші холоди, і європейці почнуть питати у своїх керівників, так, а де тепло в оселях? І тоді Росія буде казати, ну, хлопці, хочете купляти, хочете бути в теплих оселях, купляйте наш газ. Тим паче, що є там цей газопровід, там сертифікуйте його остаточно. Ви не можете відмовитися від нашої нафти, від нашого газу. Тобто це буде шантаж, але поближче до холодів. Тоді він буде дуже актуальний. Зараз він не дуже актуальний, оскільки тепла пора року. Ми, враховуючи всі ці моменти, можливо, Німеччина і хоче залишатися другом для Росії, тому що знову таки блокують надання Україні важкого озброєння. Чому така реакція продовжується Німеччина? Ну, дивіться, тут я маю два пояснення. Перше, там така трохи конспірологічна історія, але вона може бути. Це скандал з Wirecard, він був в Німеччині, коли там компанія там з капіталізацією 20 мільярдів доларів, вона просто рухнула, а потім виявилося, ну, журналісти зараз з'ясовують, що її покривали тодішній канцлер Ангела Меркель і теперішній канцлер, який був тоді на посаді міністра фінансів. А топ-менеджер цієї компанії, він втік до Російської Федерації, і його журналісти пов'язують з діяльністю російських спецслужб. Можливо, як варіант, ця особа, яка втекла до Російської Федерації, вона має певний компромат на теперішніх лідерів. І Росія, скажімо так, тримає на гачку там теперішнього канцлера і весь його кабінет міністрів. Це, можливо, в певну чергу гальмує постачання зброї до України. А по-друге, це банальний just business, я вже казав. В Німеччині великий бізнес, і німецькій владі треба пояснювати, чому немає, по-перше, опалення в оселях, а по-друге, чому здорожчав газ, і це, в свою чергу, впливає на вартість BMW, Audi, Mercedes'ів, і вони починають бути неконкурентоздатними на європейських ринках, і це теж провал для економіки німецької. Пане Іване, я вам дуже вдячний, що ви знайшли можливість долучитися до ефіру. Гарного вам дня. Бережіть себе, до побачення. Дякую. Це був Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього.